Масований ракетний удар по Миколаєву. Є поранені, зруйновані житлові будинки, пошкоджені лікарні та заклади освіти. Пожежі через обстріли. Надзвичайники ліквідовують наслідки. Сергій в момент вибуху перебував у палаті однієї з міських лікарень. Говорить, пощастило, що ніхто не травмувався. Перший вистріл, коли вийшов, я став з кроваті, зразу заглянув, говорю, горіться то там сторожка, а кажеться, там дві машини попало. Повдівало там стекло з тої сторони, з цієї сторони. З тої сторони теж дерево несло. Охранник постраждав, в ногу попало. Дві машини рядом з охранником за забором горіло. Один із ракетних ударів припав на будівлю школи. На території пошкоджено дитячий майданчик, вибиті вікна тощо. Школа, біля якої ми з вами стоїмо, знищили повністю один з корпусів. До речі, в цьому корпусі знаходились два музеї – Великої Вітчизняної війни, а також війни в Афганістані. Загалом по місту зафіксовано 24 влучання ракет та снарядів від реактивної системи залпового вогню. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. 12 поранених внаслідок ранкового обстрілу міста. Російські війська випустили по житловим районам Миколаєва більше 20 ракет. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Близько 4-ї ранку російські війська почали масований обстріл міста. Проти мирного населення Миколаєва армія Російської Федерації застосувала ракетно-артилерійську зброю. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Під час ранкового обстрілу міста Миколаєва було нанесено комбіновано ракетно-артилерійський обстріл, застосовано ракетні системи залпового вогню типу «Торнадо-С» та ракети типу «С-300». Активно на цивільну інфраструктуру, будівлі, школи, лікарні. Тобто росіяни продовжують свою тактику тероризування місцевого населення та руйнування безвибірково міста Миколаєва. Удари прийшлись по двом медичним закладам – школі та житлових будинках. Внаслідок обстрілів пошкоджені мережі електропостачання та газопроводи. На місці від самого ранку працюють комунальні служби. Працюють комунальні служби з самого утра. Техніка, облтепла, КП-парки будуть займатися деревами поврежденими, дворники, подрядчики адміністрації Інгульського району. Також буде Пішка і Марсіан будуть займатися устраненням предметів, які висають на домах. В житлових будинках та багатоповерхівках повилітали усі вікна та двері. Один зі снарядів пробив кришу п'ятиповерхівки та зруйнував квартири з 5-го до 3-го поверхів. В одній з квартир проживає Анна. Жінка говорить, в момент прильоту спала в сусідній кімнаті. Я рядочком була в сусідній кімнаті. Ну і бахнула так хорошо. Хорошо, не думала, що где-то куда-то, оказалось, ко мне. Дырка, значит, обещают заделать. Кто обещал? Все, кто приходил, все обещали. А вот кто выполнил, это я не знаю. Від потужних вибухів прокинулась Ірина. Російська ракета впала у дворі її будинку, внаслідок чого виникла пожежа. Я проснулася від взриву, потім моя кровать далеко від вікна стоїть. И потом полетели, вот волна пошла от удара, и полетели осколки, выскочила, схватила собаку, выскочила в коридор. Потом увидела, что очень горит вот напротив, и боялась там загореться сарай. Побито все, люстры, потолки у меня такие, ну, стекла, конечно, 4 окна, и на той стороне тоже окно вылетело. Внаслідок обстрілів поранення отримали 12 людей. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Загиблих немає. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Стріляли різними ракетними системами, в тому числі і реактивними системами залпового вогню, і ракетами типу С-300, і Торнадо-С.
Як завжди, знищували інфраструктуру. Внаслідок цього обстрілу, як завжди, постраждали багатоповерхівки житлові, в яких просто жили люди. Дві лікарні, одна міська, одна обласна. Школа, біля якої ми з вами стоїмо, знищили повністю один з корпусів. До речі, в цьому корпусі знаходились два музеї – Великої Вітчизняної війни, а також війни у Афганістані. Також були обстріляні і постраждав громадський транспорт, знищено 13 одиниць громадського транспорту. Треба ще додати, що, на щастя, ніхто не загинув. 12 людей на сьогодні маємо поранених, але, на щастя, ніхто не загинув. В якому стані зараз ці люди? Вони тяжкі якісь пошкодження отримали? Більшість з них – це легкі пошкодження, тобто когось посекло склом чи уламками. З ними їм надано медичну допомогу, швидкі відпрацювали. Там одного з охоронців лікарні таке важке поранення в ногу, а все інше більш-менш легкі. В даний момент ідентифіцировали там 19 ракет, там з перемішку ракети з смерчами, цими, торнадо С, так воно називається. Всього 24 лунки у нас зараз по місту. Ну, Святой Николай і ЗСУ нас берегуть від негодяїв. Ну, смотрите, це ж дзеркально, вони бісяться, працюють, воєнні чітко палять. Не только склады из БК, палят командные пункты вместе с генералами. К сожалению, очень серьезно обстреляли город, много есть разрушений, школа, больницы, все живы, слава богу. То есть все остальное отстроим. У четвертій ранку під обстріл російських військ потрапила багатоповерхівка в одному з мікрорайонів Миколаєва. На місці виникла пожежа, куди направилися два відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Вогонь гасили на площі 150 квадратних метрів. Додатково на місці працювали екіпажі поліції, аварійні бригади «Миколаєвобленерго», «Миколаївгаз» та швидка допомога. Люди, які перебували в квартирах, отримали поранення. Ми сюди переїхали з більш опасного району, з вулиці Зеленої, напротив заводу ЗЕЯ, переїхали до друзів сюди пожити. Думали, тут спокійніше. Ну, оказалося, що не дуже спокійніше. Вчора в це время в 4.03 почався обстріл, сьогодні в 4.03 той же самий почався. Пішли взриви, після другого взриву. Загуділа сирена і в смартфоні, і за вікном, і після цього пішла серія взриву. Ми мгновенно стали між стінками, в дверний проєм, там товщина стінки – метр, метр, може бути, дуже старий дом. Думали, буде безпечно, оказується, со стек, з вікна посекло. Мужу лицо розсекло, мене слегка. Сразу очень мощный взрыв был, и мы увидели за окном пожар. Ну, очень страшно, очень страшно. Усі чотири екіпажі аварійно-диспетчерської служби виїхали на місця пошкоджень газопроводів. Оперативно ліквідували витоки газу. Усі адреси були передані до відділу експлуатації мереж. Сьогодні наші фахівці виконували зварювальні роботи та відновлення газопостачання абонентів. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб не залишати наших споживачів без необхідних зручностей. Відновлення газопостачання буде здійснено у тих будинках, де не пошкоджені газові мережі і немає ризику для наших клієнтів. Ми продовжуємо працювати над обстеженням мереж і газового обладнання. Зранку 12 липня російські війська нанесли ракетні удари по Миколаєву. Станом на 11.00 внаслідок обстрілу травмовано 12 людей. Загалом за минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 30 людей. Дітей серед них немає. Про це у телеграм-каналі повідомила голова обласної ради Ганна Замазієва. Станом на сьогоднішній ранок, 12 липня, в миколаївських лікарнях перебуває 328 людей. Ще 91 людина отримала допомогу амбулаторно. За добу 11 липня у Миколаївській області рятувальники зареєстрували 8 пожеж, 2 з яких сталися через обстріли російськими військами. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Ілляна Пацюк. За інформацією надзвичайників, в результаті влучання боєприпасів та їх уламків загорівся електричний кабель у бухтах на відкритій території Куцурубської громади Миколаївського району. Пожежу загасили на площі 500 квадратних метрів.
Інші пожежі в області не пов'язані із бойовими діями. Сьогодні, 12 липня, внаслідок ракетного обстрілу Миколаєва горів двоповерховий житловий будинок. Пожежу ліквідували на площі 150 квадратних метрів. Також горіли автомобілі на площі 10 квадратних метрів. Окрім цього, в мікрорайоні Матвіївка горів напівпричеп вантажного автомобіля. Вогонь загасили на площі 70 квадратних метрів. Противник продовжує ведення бойових дій по зайнятому рубежу оборони. З метою сковування дій наших військ веде обстріли ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та періодично завдає авіаційних ударів. Так, на світанку нанесено масований ракетно-артилерійський удар по Миколаєву та передмістю. Реактивними системами залпового вогню «Смерч» та зенітно-ракетними системами С-300 з тимчасово окупованої Херсонщини обстріляно декілька районів міста. Пошкоджена газова магістраль, будівлю школи та двох медичних закладів. Уражено тролейбусне депо, цехи рибогосподарського підприємства, кілька житлових багатоповерхових будинків. За попередніми даними, кілька цивільних осіб отримали поранення. Триває розбір завалів, з'ясування обставин. Інформація по постраждалих уточнюється. В Баштанці ракетним ударом зруйновано котельну. Стався виток газу. Одна людина загинула. Інформація про масштаби руйнування та постраждалих уточнюється. Втрати російських військ станом на 12 липня. Особовий склад – близько 37 470 осіб. Танки – 1649 одиниць. Бойові броньовані машини – 3829 одиниць. 838 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 109 засобів протиповітряної оборони. 217 літаків, 676 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2699 одиниць. Спеціальна техніка – 66 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 155 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Під постійними обстрілами російських військ місто Очаків Миколаївського району внаслідок обстрілів пошкоджені будівлі місцевого автовокзалу та кінотеатру. Неодноразово влучали снаряди і по центральному ринку. Російська Федерація обстрілює місто з моря, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Через масові обстріли жителі виїжджають, розповідають місцеві. Дуже часто. Нам страшно і боїмося. А які руйнування от по місту? Ну, цього я не знаю. Я боюся. Я ж пенсіонерка, сижу вдома. Оце як руйнування. Я сьогодні приїхала, я бігом назад. Страшно. Перельоти почти кожного дня. Тяжело переносити. Ще нікого немає. Я на етажі живу одна взагалі. Всі повиїжджали. Взагалі одна живу. А всі бояться. І ми боїмося. Ну що ж, вискочила в туалет, у ванну, коли вот починає греміти. І все. Или предбанники посиділа. Перетрусила, все. Смотрю, повітряна тривога, відбій. Тоді вихожу. Тринадцятого липня в Миколаєві очікується хмарна погода вдень та похмура ввечері. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів вночі до 28 вдень. Вітер південний зранку, а вдень зміниться на південно-західний, сягатиме 6 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 84%, вдень знизиться до 33%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.